Акробатика у вільному падінні, саме так дехто називає один із найкрасивіших видів спорту. Про нього нам, як завжди, розкаже Олена Говорова в Олімпійському лікнепі. Доброго ранку! Сьогодні наша тема – стрибки у воду. Дитяча розвага, за яку дорослі дяді і тьоті отримують медалі та всесвітні визнання. Насправді, це технічно складний та вимогливий вид спорту. Його учасники повинні бути відмінними акробатами та вміти досконало володіти власним тілом. На олімпіадах в стрибках у воду розігрують 8 комплектів нагород – по 4 для чоловіків і жінок. Стрибають або з гнучкового трампліну, він стоїть 3 метри над водою, або з вишки – це приголомшливі 10 метрів вільного польоту. Кожен стрибок судді оцінюють по 10-бальній шкалі. До уваги беруть складність, виконання та частоту входу в воду. Дивляться навіть на те, як спортсмен розбігається перед стрибком в воду. В парних стрибках оцінюється також синхронність рухів. Виконуватись можуть такі акробатичні трюки, як обороти, гвинти та обертання. Перед стрибком спортсмени заявляють, які елементи будуть виконувати. Міняти один стрибок на інший по ходу змагань не дозволяється. В цьому виді спорту Україна все ще на шляху до своєї першої золотої олімпійської нагороди. Найвище наше досягнення на сьогодні – це бронзові медалі Олени Жупіної та Ганни Сорокіної в синхронному стрибку на Олімпіаді 2000 року в Сіднеї. Щоб стати успішним стрибуном в воду, треба досягти досконалості в багатьох аспектах – гімнастиці, танцях, силовій витривалості, гнучкості, координації власного тіла в повітрі. Дисципліна та концентрація тут на першому місці. Але водночас ніщо так не захоплює подих, як відчуття польоту. Ну і плюхнутись з трампліна в воду – це теж щось з розряду несвідомого всеосяжного щастя. Вчитись стрибати в воду правильно краще під керівництвом тренера. Отже, якщо ваша дитина демонструє в цій справі недитячу майстерність, зводіть її в секцію. До сумки їй покладіть стандартний набір для басейну, одяг для плавання, окуляри для очей, шапочку для довгого волосся та капці для душу. На першому відвідуванні у вас запитають медичний дозвіл та довідку про стан здоров'я. Будьте спокійні за безпеку. Існують жорсткі обмеження по віку та висоті вишки, з якої можна стрибати дітям. В якості стимулу можна додати, що стрибки в воду традиційно збирають велику кількість глядачів. Вони популярні, відповідно, комерційні чемпіонати добре оплачувані. Існує також олімпійська сотня – 100 тисяч доларів за перемогу на Олімпіаді. Тільки в стрибку в невідоме можна відчути повну свободу. Погодьтесь, вже через це варто спробувати стрибки у воду.